Вітаю вас, друзі! Сьогодні це буде перша передача YouTube-каналу майбутнього, який виникне із вашою допомогою, сподіваюся, і завдяки моїм зусиллям, про українську літературу, класичну і сучасну, моїми очима, про її вузлові центральні проблеми, про те, що не проговорено або мало проговорено. І якщо покопатися в нашій літературі, можна багато провести паралелей, аналогій, щоб це не було тільки передачі на історико-літературну тему, а щоб вони були прямо зв'язані з українською душею, з українським серцем, тому що немає нічого випадкового, все у світі має свою циркуляцію. Я вважаю, що українська класична література, бо будемо говорити в основному про 19, 20, 21 століття, що українська класична література постала чудом. Її не мало би бути. Не було жодних умов для створення української класичної літератури. І коли багато хто говорить про її вторинність, про так звану хліборобську селянську літературу, про її однобокість, то попри якусь певну рацію, але дуже упереджену, ніколи не проговорюється вся правда. Всю українську літературу класичну, зараз якщо говорити про класичну літературу, пронизує чи майже всю літературу, за незначними винятками гумористичної гілки, яка також дуже важлива була в українській літературі, пронизує ідея чину, ідея обов'язку, ідея певної жертви духовної. Вірш Франка, наприклад. Один із віршів Франка. «Булося три дні перед моїм шлюбом. У чистім полі я пшеницю жав. Був південь. Я спочити сів під дубом, в душі ж, мов, світляний алмаз дрожав. Та враз відчув я голос невимовний, той голос, що його лиш серце зна, для вуха тихий, але сили повний, що душу розворушує до дна. Ще заки ти зачався в лоні мами, я знав тебе, заки явився ти в світ, я призначив тебе поміж царями і народами нести мій заповіт. І мовив я, о пане, глянь на мене, простак убогий, молоде хлоп'я, хто стане слово слухати навчене, кого наверну, розворушу я. І мовив голос, не тобі се знати, не за провини я прозвав тебе, не безуспішно будеш працювати, а серце в тобі я скріплю слабе. Твоїми говоритиму устами до всіх народів і до всіх віків. Я ниць упав. О, чую, пане, чую. І серп я кинув, і пшеничний стіг, і батьків дім, і невісту молодую, і відтоді не бачив більше їх. На моє переконання, друзі, цей вірш є дуже важливим, дуже важливим для розуміння, як постала класична література українська. Навіть коли письменники цього не усвідомлювали, навіть коли вони були посудиною волі творця, навіть коли вважати, що це хаос випадковостей, то це дуже виразно простежується встановленню в творчості багатьох письменників. Не чую Левицький, який покинув роботу вчителя російської словесності. Напевно, не було такого вчителя, який би так ставився до російської літератури, делікатно кажучи, негативно. Це він скаже ще до Хвильового, що нам треба тікати від російської літератури, якомога далі. Панас Мирний, який мав високу чиновницьку посаду і ночами, замість того, щоб відпочивати, пише свої романи. І фактично ніде не виїжджає за межі Полтави. Борис Грінченко, який у 47-річному віці, коли він помер, то у Володимирську навіть були в центрі зупинені рух транспорту, в зрусифікованому ще Києві.
Якби смертю Бориса Грінченка, який помер в тому віці, до речі, що Тарас Шевченко і Василь Стус, нація якимось чином відчула, що помер один із видатних українців. Після смерті Бориса Грінченка його портрети поруч з портретами Шевченка уквітчуються рушниками і ставляться у просвітянських закладах. Зразу тільки приходить більшовицька влада, вже у 20-му чи у 22-му році Грінченка починають проклинати, ну, літературознавчо проклинати, що, мовляв, його творами можуть зачитуватися тільки петлюрівські панночки. Чи коли говорити про подвиг Івана Франка, якого вірш ви щойно прослухали, який свідомо величезною мірою був, знаю, самураєм, стоїком, воїном, який свій величезний талант, універсальний величезний талант, різносторонній, віддав для української літератури, для української культури. Ці люди всі, вони ж не знали, вони ж не планували собі, вони не вели щоденників, не вели калькуляторів. От ми будемо там займатися літературою, ми будемо віддавати її своє життя і так далі, так далі. Ми будемо, бо так інакше неможливо. В цьому я бачу щось містичне, яке рухало цими людьми, які були також люди, які, як не чую Левицький, боялися душу і ходили під сонцем навіть з парасолею на прогулянку, і ціле життя жив він один, без сім'ї, чи який носив застебнуті комірці, як Борис Грінченко, тако. Всіх були якісь, я вже не кажу про Івана Франка і так далі. Це були люди разом з тим своїми сумнівами, своїми муками, своїми невдачами, своїми падіннями. От. Але всюди простежується оця воля, невідома воля, дивна воля невідомого походження, яка рухає цими людьми. І вони закладають фундамент, певний духовний фундамент для формування національного підсвідомого, національної душі, національного серця українського. Маючи, звичайно, під собою вже ще могутніший фундамент, тобто можна сказати, що вони розвиваються і вони будують стіни, якщо правильніше казати, фундамент – це, звичайно, і Енеїда Котляревську, але найперше, і інші твори, але найперше Кобзар Шевченка, який справив величезний вплив на багатьох письменників. Тому що, можливо, Шевченко був також цією волею покликаний сформувати національне, ну, національну психіку, національне підсвідоме. Кобзар мало що говорить не іноземцям в перекладі. Кобзар має такий чаруючий, гіпнотичний по-своєму, харизматичний вплив на українців. Разом з тим, він не обмежений тільки національним. Не можна навіть думати і припускати, що українська література, вона має якусь, попри це все, з цього ніяк не випливає, що вона має якусь національну обмеженість вузьку, якусь хуторянську таку, знаєте, що вона твориться під хуторянською стріхою і так далі. Ми будемо про це дуже багато говорити. Просто оцей імпульс, який і іншим всім письменникам, і Марку Кропивницькому, який ціле життя їздив по селах, по райцентрах, по обласних центрах, і в Петербурзі був і так далі, і не пішов разом з Марією Заньковецькою до Імператорського театру, і помер на сцені у 70 років, зрештою. Ну, що ними рухало? Що рухало братами Тобілевичами? Іваном Тобілевичем, який ціле життя також і театр, і п'єси, Панасом Саксаганським, Максимом Миколою Садовським, Марією Заньковецькою. У них були привабливі перспективи. Їм пропонували інші суми гонорарів. Я не можу це нічим пояснити, знаючи історію української літератури, крім отою дивною, метафізичною волею, за якою відбувалися певні ці події, що українська література, українська культура мусила бути сформованою.
Тут я не бачу ніякого пафосу, до речі. Я би не хотів, щоб це сприймали як будь-який пафос. Це віддавання всіх своїх життєвих сил на написання творів, за які не платили ніякі гонорари, до речі. За які можна було ще потерпіти. За які нічого практично письменники не отримували. Ну, це треба, про це все треба говорити. Що ними тоді рухало? Це ж було набагато важче робити, ніж після якихось перформансів пісити віскі в ресторані. Думаю, що попри їхню прикрість кожного з цих людей, їхню обмеженість, як і всіх письменників цілого світу чи діячів культури будь-яких, ми найперше будемо про письменників говорити, ця воля історії, цей дух предків, цей вітер становлення українства, він був незворотнім, невідворотнім. Інакше ніколи би Михайло Старицький чи Микола Лисенко, що ними рухало, що вони в 18-річному віці поклялися один одному, що будуть служити в Україні до кінця біля пам'ятника князю Володимиру. Здається, це юнацький романтизм, юнацький пафос. Вони віддавали свої кошти на українську культуру. Вони все, що мали, це перша, це українська інтелігенція, вони жертвували для її розвитку. В той час треба говорити про те, що ці письменники стикалися з дуже малою кількістю читачів, з величезним нерозумінням народу, хто ми такі і що це за література, коли казали селяни, ми хохли, ми малороси, ще там. Коли творилися ці ковані слова, перемога, мрії в Києві, все це відбувалося фактично в 19 столітті. Що давало сили цим людям переносити ці всі пустоші, цю темряву, ці прірви, які вони бачили, вони не могли їх не бачити, в них не були вуха заліплені воском. Тільки воля історії, яка творила українську державу.